Якби не було оцього такого дисбаланса в тому всьому, а робили би так, так роблять підприємства. Розумієш, там лишні якісь там невеличкі кошти, але то не виникає питання. 2 мільйони коштів, наприклад, там проголосували в Дніпрі, на 2 мільйони і 3 там поповнили за той фонд. 4 мільйони зараз треба робити, на 4 мільйони поповнили за той фонд. Нікого би не виникало ніяких питань. Тут питання виникає тільки за формування цього рішення. Я тільки відповів, Олена, ти абсолютно прав. Абсолютно. Але ми збираємося тут, збираємося раз в місяць, а кошти нам приходять кожного дня. І ми, я не можу передбачити, і ви не можете передбачити, у нас є план. І по тому плану ми йдемо. І ми по тому плану знали і впевнені були, що до жовтня місяці по-любому нам оті кошти впадуть десь приблизно 10-15 мільйонів. Ми взяли нижню границю, щоб потім не зменшувати. Взяли нижню границю і взяли 10 мільйонів. Шкода, що ми тоді в перший день вам це не донесли. Ми не сказали, що вже проголосовано на таку-то суму, а будуть нам наступати, ну, наприклад, через тиждень прийде ще одна сума і ще одна. Але нам не можуть прийти, ми не можемо почати роботи тільки тому, що нам сума прийшла, ми її маємо, але ми не проголосували, щоб хто внесли статутні фонди, щоб почати вже роботу визначати. Я з вами згоден абсолютно, але ми, якби ви збиралися кожного дня, то так ми були. На початку на комісії було питання, прийшов бухгалтер і сказав, що це треба для того, щоб тікти від, відривати ПДВ. Я до сьогодні не можу зрозуміти, може мені хтось пояснить, яким чином при внесенні статутний фонд можна відрегулювати ПДВ. Це таке, відшкодувати. А якщо якщо департамент оплачує за нас, я не відшкодую. Він не промислова організація. Ці кошти на рахунку власного підприємства, я оплачую послуги, це вибираю податок. Наші гроші йдуть через департамент. А якщо статутний фонд, то воно йде теж через департамент. Ні, воно і так не через департамент. Хто є платником кінцевим? Якщо є міський бюджет, то не відшкодовується ПДВ. Якщо я є кінцевий платник, то значить мені відшкодовується ПДВ. Податок буде до вас. Я маю можливість поповнити свої обігові кошти ще тим ПДВ, які я посунув робити. Що тимчасово? Постійно? Розумієш, якщо ми використали 100 мільйонів, ми могли їх використати не відшкодувавши для комунальних підприємств ПДВ, а можна було використати іншим шляхом 20% 20 мільйонів залишити в підприємстві, як обігові кошти. Розумієш? Коли ти надав послуги, ти сплатив на голосування. Поїче, сплатив, я би мав зробити. Зробили дорогу, акт виконаних робіт зробили, сплатили. Ще раз кажу, от якщо ці 10 мільйонів ми зробимо так, як зараз пропонуємо, то фактично 2 мільйона ПДВ, якщо б воно йшло через департамент, ми б його віддали в державу, податково. В який термін? Та не важно. А тепер ті 2 мільйони, як кредит податковий, залишиться на комбінаті, вони зможуть ці кошти використати для... Для виконання послуги, він задекларував на додатковувати. Ми збагатили обігові кошти підприємства на 20%, якої суми. То є нормально. Ви сядьте як фінансист? То нормально, так. Але я просто кажу, що це добре, на кращі просто ходять. Можливо, ми їх затримаємо. Ні. Я надав послуги на мільйон. Я задекларував ПДВ. Я мушу їх платити. А тут мені зайшли статутний фонд, я отримав, я покрив по ПДВ. Розумієш, я їх вже не платив. Взаємозаліки де по ПДВ. А немає різниці. Ще раз тобі кажу. В даному випадку я залишив на підприємстві 20%. Що тут погано? Ні, хто каже, що погано? Ні. Я такого сказав, що погано. Я сказав, що я не можу зрозуміти. Залишаються на підприємстві гроші, вони не йдуть до Києва, розумієш? Все, шановні депутати, я була та пропозицію, чи я, чи все-таки ставимо це? Ну давайте такого, пропозиції зараз ставимо за основу. 5 мільйонів, а на наступний раз ми доповнимо ще на 5 чи 10 мільйонів. Так нормально. 6 числа чи коли? 6 числа. Та вони до 6 не встигнуть внести зміни до того статуту, а потім знову вносити зміни до статуту. Що робіть як хочете? Ну компроміс треба знайти. Шановні, щоб проголосувати, щоб ви почали роботу. Я ж від вас вимагаю. Тарас Ярославович, давайте ставте 10. Ми набираємо 10.
піде. Ставлю за основу. Добре, я просто подивлюся, як чи не пройде. Давайте, ставлю за основу. Подивимось. Кому не треба в місті? За основу чи за основу? За основу. Тепер пропозиція, перша пропозиція, та, що поступили, це 10 мільйонів, потім ставити на голосування. Тут що є? Та, що є в рішенні перші, так? Першу пропозицію подали по там... Міського господарства. Ні-ні-ні. Є перша пропозиція, потім буде друга пропозиція. Якщо вона пройде, з якась з тих пропозицій пройде, тоді ставимо в цілому. Все. Розумієте? За 22 пропозицію проходить, тоді ми маємо право ставити на голосування в цілому. Будь ласка. Але потім, да хоч щось наведе. Я запитав пані Анну. Вона прийшла.